Прикордонна служба підготували подарунки для побратимів 7-го прикордонного загону. За словами організатора акції Анатолія Нагірного, доєдналась до акції дружини загиблих, їхні діти та захисники Маріуполя. У будинку воїна прикордонники та їх сім'ї формують коробки для військових, які на передовій. За словами організатора акції Анатолія Нагірного, прикордонна служба вперше проводить таку акцію. Проте допомагають постійно. Наші діти намалювали про все, що вони думають, все, що вони бажають нашим героям. Ми ці малюнки однозначно будемо впаковувати також і відправляти нашим побратимам. Тут будуть елементарні речі, які потрібні військовослужбовцю, і які військовослужбовці використовують щодня. Це елементарні засоби гігієни, це окопні свічки, які зараз на сьогоднішній день актуальні, це є теплі речі, це є засоби швидкого приготування їжі, розпалювачі, зігрівачі та інші речі, які потрібні щоденно в побуті на нашому військовослужбовцю. Сюди прийшла прикордонниця Ірина Гах з двома синами. Її чоловік теж був прикордонником та загинув. Жінка надалі продовжує службу та допомагає побратимам. Вони тим самим відчувають наше тепло, нашу підтримку і розуміють, що за що вони там воюють, за кого вони воюють. Тобто це дуже важлива акція. Ми тут, ми з ними. Прикордонник Павло Піковець – один з учасників. Військовослужбовець обороняв Маріуполь. Там отримав поранення. Пройшов полон. Після звільнення переніс кілька операцій і реабілітацію. Зараз несе службу на Львівщині. Діти допомагають все, що зв'язано з твоєю родиною або все, що може допомогти навколо. Тобто, люба якийсь дзвінок навіть від рідних, якийсь подарунок, якийсь малюнок, яка дитина навіть надала, і він ти його отримав, і просто це не то, психологічно, навіть психологічно. Розумієте, що там дуже тяжко фізично, але плюс ще розгрузка повинна бути психологічна, і всі ці, смаковики, це просто таке враження, що ти як частинка дому. Сьогодні склали близько 200 коробок. Їх передадуть військовослужбовцям 7-го прикордонного загону, які зараз на передовій. Єлісавета Сілаєва, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.